Італію. Ярина Груша Посамай, публіцистка, перекладачка, викладачка Міланського державного університету. З нами на зв'язку. Пані Ірино, Ярино, мої вітання. Вітаю. Хочу поговорити з вами про декілька важливих тем з Італії. Перша, там вперше судитимуть за так зване найманство юнака, який поїхав воювати на боці України. Йому 19 років, і прокуратура Геної оголосила йому якраз звинувачення. Насправді, якщо заглибитися в цю справу, то непростий бекграунд і в самого цього юнака, але зрештою. Я так розумію, що це вперша така справа. Що про неї знаєте, що можете нам розповісти, бо воно так доволі резонансно звучить. Коли там італійця судитимуть, це теж він воював за Україну. Але є але. Відкрите провадження дійсно на Кевіна К'япалоне, 19 років, мешканець Генуї. Так, у нього дуже дискутивний бекграунд, оскільки він наближений до італійської ультраправої партії Casa Pound, яку все ж таки не визнає уряд і визнає її як терористичну організацію. Але, власне, це не перша справа. Можливо, вона зараз прозвучала таким чином і дуже гучно, оскільки він бореться на боці України, і за останньою інформацією він зараз перебуває в Харкові, і, власне, йому загрожує від 2 до 7 років після того, як він повернеться на територію Італії. За статтею, власне, про найманців, так, які стаття, яка керується теж міжнародною конвенцією щодо найманців. Але, як я вже казала, це не перша справа. В Італії також були справи і відкриті кримінальні провадження на найманців, які приїжджали ще в 2014 році і також билися проти України, власне, на стороні ДНР та ЛНР. І тому особливо ці справи дуже гучно звучать саме в Генуї, тому що там здається, що є ось такий невеличкий центр, який постійно займається рекрутингом цих бійців. Побачимо, як буде розвиватися ця справа. Звичайно, вона не на користь, на імідж України зараз, і ми розуміємо, що російська пропаганда може використати цю справу, і ми знаємо, що російська пропаганда в Італії дуже потужна, і ми бачили, як вона діяла, як вона спрацювала у справі з Віталієм Марківим, і як важко було взагалі побороти оцей наратив про те, що українці і нацисти, і фашисти, але, власне, ми бачимо нациста і фашиста італійської, який йде боротися на боці України, і це теж такий дивний дискурс італійський, коли є дуже низький рівень розуміння українського контексту. А пані Ірино, я маю таке захоплення час від часу дивитися італійські телеканали, аби моніторити і розуміти, що відбувається там рай і компанію. Так я вам скажу, що в мене іноді враження складається, що вони самі стають департаментом якоїсь Росія-24 або ще щось. Розкручується це питання вже, зокрема, в локальних місцевих, ну, загальнонаціональних італійських ЗМІ, я маю на увазі. Бо оця мулька про те, що там Україні не треба допомагати, перестаньте це робити, вона ж вкидається в всіх практично країнах з боку Росії. Так, італійці, вони іноді цілком свідомо, іноді навіть не свідомо просто грають на руку російській пропаганді. І я можу назвати три таких великих італійських канали, які постійно працюють з російськими, проросійськими наративами. Це канали Сільвіо Берлусконі, які запрошують безпосередньо в прямий ефір таких російських політиків, якщо їх можна назвати політиками, так Лаврова, так пропагандистів, наприклад, Соловйова. І це не інтерв'ю, те, що відбувається під час їхнього запрошення, це просто мітинг на 40 хвилин, який їм ніколи не ставлять незручні питання, їх ніколи не перебивають. Але дійсно були такі моменти, коли там на головному каналі Раї ведучий він все ж таки відповів Соловйову і розказав про те, що ви ж робите пропаганду і ви ж вбиваєте українців. Але такі випадки стаються дуже рідко. Ще один канал — це лівий канал Раї. Вони теж дуже часто включають, дуже часто працюють з проросійськими наративами, але в їхньому випадку це антиамериканізм. Власне, у них ось така позиція: все, що проти Америки, то значить добре. І дуже часто вони плутають, що Росія — це не зовсім добре. Ну і є ще приватний канал «La Sette». І «La Sette» також, вони дуже часто запрошують
проросійських журналістів. Вони намагаються створити, на їхню думку, що це правильно, що вони намагаються показати дві сторони конфлікту, розібратися. Ми можемо говорити про прямий ефір, який викликав дуже велику хвилю обурення так само в Італії. Журналіста Джілетті, який поїхав робити недільний випуск прямо з Червоної площі. І, власне, такі найбільше, що мене вражає, те, що коли на італійському телебаченні відбуваються такі речі, і про це пишуть газети, хороші італійські журналісти це критикують, але, власне, нічого не змінюється. На телебаченні вони продовжують робити, гнути свою лінію. Ви згадали про політичного італійського опозиціонера, на перший погляд, пана Берлусконі, який все ніяк не заспокоїться. Дуже класна стаття була американських ЗМІ, британських ЗМІ, про те, як розвалювалася теперішня коаліція на чолі із паном Драгі, який є знаним економістом, який працював в структурах Європейського Союзу, Світового банку. І, ну, поважна людина, яка, по суті, зуміла згуртувати довкола України, наскільки це можливо було, італійським політиком. Так от, Берлусконі втрутився за рахунок там правих партій, лівої партії, там, як це називається, слон-мідведь називається. Всі партії, які могли зібратися, зібралися, власне, цю коаліцію і розвалили. Тепер ми очікуємо того, що відбуватиметься далі, виборів маю на увазі. La Stampa, італійське видання, проаналізувало і зрозуміло, і довідалося про те, що представники оцих заколотників, вони мали зустрічі з представниками посольства Російської Федерації. Скандал небувалий, але якось затих. Що вам відомо про це? Якось розвивається ця ситуація, і чи вдасться якимось чином, може, якось назад трошки відкатати події, чи вибори це вже неминуче? Так, вибори це вже неминуче, тому що вже призначена дата, це будуть дострокові вибори 25 вересня, і зараз Італія вже от 14 серпня це фінальна дата, коли можна подати списки до передвиборчі списки, і тому Італія вже після 20 серпня зайде у таку фазу, мабуть, найпотужнішу фазу передвиборчої кампанії. Щодо пана Берлусконі, так, 86-річний політик вирішує майбутнє країни. Тобто це мало того, що це дуже прикро. І той факт, що, звичайно, ми знаємо всі про ці його проросійські настрої, про його дружбу з Путіним. І дійсно ось це таке відчуття, що це була якась партія, яка була розіграна, де ліві популісти відкривають урядову кризу, а праві популісти разом із партією Сільвіо Берлусконі закривають цю кризу і відправляють у відставку Маріо Драгі. Але вони навіть не відправили у відставку його, вони просто не прийшли на голосування. У них навіть не вистачило сміливості проголосувати проти. Тобто це така теж одна із специфіки італійської політики. Щодо La Stampa, так, є дуже хороший італійський журналіст Якопо Якобоні, який, окрім того, що написав ці статті про те, що про праві партії, партія, зокрема, Ліга Матео Сальвіні, вони ходили на зустрічі до російського посольства. Російське посольство визнавало, що вони навіть купили квитки Сальвіні для того, щоб він полетів до Москви, але бо він насправді казав, що він не може купити квитки, тому що зараз нічого не літає до Москви, він не знав, як це зробити. І Якопо Якобоні також займався, в нього вийшла дуже чудова книжка про російських олігархів в Італії і, власне, про всі ці російські бізнеси, і вона називається «Як друзі Путіна купують Італію». І Якобоні також досліджував і був одним з перших, який заявив про те, що у 2020 році, коли великий гуманітарний конвой приїхав і проїхався з Риму до Бергамо під час пандемії COVID-19, начебто із гуманітарною допомогою, але насправді та допомога була зовсім на 90% неефективна, і, власне, у цей конвої російські входили працівники російських спецслужб, і з'явилася потім уже інформація, про що відкрите в Італії провадження, і ведеться розслідування, що деякі автівки, тобто деякі машини з цього конвою, вони чомусь опинилися на порозі баз НАТО. І все ж таки, дякуючи італійським військовим, які не пустили їх на ці бази, вони не змогли туди зайти. А якщо б це сталося, оскільки
вже навіть цей окей, так, для того, щоб приїхати до цих баз, він був наданий зверху від тогочасного прем'єр-міністра Італії Джузеппе Конте, власне, який зараз очолює рух «П'ять зірок» лівих популістів, які відкрили антиурядову кризу Драгі. Власне, вже був цей знак і вже була ця співпраця з Росією. І ми навіть не уявляємо, що було, якщо б не Маріо Драгі, а Джузеппе Конте залишився на посаді прем'єр-міністра. І якщо б він, власне, цей конвой зайшов на ці бази НАТО. Ярино, наостанок скажіть, будь ласка, за вашими відчуттями, чи є ризик того, що проросійські сили зможуть отримати реванш на цих виборах або набрати там більше голосів, умовно кажучи, і все-таки може відбутися відкат того всього, що зробив Драгі, адже підтримка Італії на політичному рівні в особі Драгі була беззаперечною щодо України? Так, є ризик. Насправді зараз дуже важко робити якісь прогнози, тому що правоцентристський блок і лівоцентристський блок, вони йдуть десь в рейтингах вниз. Але проблема в тому, що декілька років тому, якщо не помиляюсь, минулого року чи два роки тому проголосували за новий передвиборчий закон і скоротили кількість депутатів. І це, наприклад, може привести до того, що якщо виграють правоцентристи, вони можуть утворити таку більшість, на яку опозиція не зможе взагалі впливати. І тому зараз відбуваються ці вибори дуже важливі для того, щоб все ж таки праві сили не пройшли до парламенту. Але щодо цього правого блоку, правоцентристського блоку, туди входить партія, яка зараз має найбільшу підтримку в італійському суспільстві. Це партія Джорджії Мелоні, браття Італії. Вона права партія, але вона до сьогодні позиціонувала все ж таки себе як пронатівська, проєвропейська, але водночас вона підтримувала зв'язки з Орбаном, підтримувала зв'язки з Трампом. І тобто ми розуміємо, що Джорджія Мелоні може виграти вибори і на наступний день просто повністю змінити свою позицію і стати антиєвропейською і просто стати однією з тих правих партій, які в Європі, так само як партія Орбана, вони і ведуть проросійську і антиєвропейську адженду. Ще до правих центристів, власне, входить партія Матео Сальвіні «Ліга» і партія Сільвіо Берлусконі «Форца Італія». Тому дійсно цей ризик є. Є ризик того, що все те, що зробив уряд Драгі протягом минулого року, а це і для нас особливо цікавить підтримка України, надання зброї України. І так само в Італії Драгі вирішив задіяв фонди, європейські фонди для того, щоб Італія вийшла з кризи, економічної кризи після пандемії COVID-19. І тому 25 вересня дуже важливе не тільки для Італії, а для всієї Європи і, власне, для України і для проукраїнської адженди італійського уряду. Зрозуміло, але там на Мелоні, як подивитися, то це складається враження, що це молодіжка Берлусконі. Принаймні, мені здається, що вона працювала в одному із численних урядів, в уряді Берлусконі, я не пригадаю, коли це було. Так, насправді це дуже, дуже дивний персонаж. В неї, окрім цього роботи в уряді Берлусконі, короткого цього терміну, в неї взагалі немає політичного і управлінського досвіду. І навіть це теж великий ризик, що вона не зможе нічого зробити. А її програма, це вже аналітики вже говорять про порожні обіцянки, які не можна виконати. Але в Італії завжди діє такий принцип. Джорджа Мелоні була єдина, хто залишився в опозиції до уряду Маріо Драгі. І тому італійці зараз можуть бути дивитися, щоб проголосувати за ту, яка не була коаліції, і, можливо, зараз виберуть щось третє. Але ми будемо дуже сподіватися на те, що зараз утворився центристський блок. А центристський блок – це колишній прем'єр-міністр Матео Ренці з Італія Віва, який, власне, теж був проукраїнським. Це нова партія Карло Календи Аціоне. Це був міністр економічного розвитку як в уряді Матео Ренці, так і в уряді Паоло Джентілоні. І що в ці дві партії, вони також з партії Берлусконі, до речі, після того, як після урядової кризи вийшли дуже хороші політики, вони
вони пішли до Карло Календи, це центристи, якісні управлінці, і ми сподіваємося, що цей центр, можливо, якось зможе відтягти на себе голоси і якось вирішити цю ситуацію з виборами 25 вересня. Дякую дуже за цікаву розповідь. Будемо ще з вами зв'язуватися, бо нам треба розуміти, власне, що в Італії відбувається. На зв'язку з нами була публіцистка, перекладачка, викладачка Міланського державного університету Ярина Груша-Посамай. А далі ми поговоримо, зокрема, ще про